У фіналі чемпіонату грають Валерій Карпенко з Вишнівця та його тренер – тернополянин Ростислав Ляшчук. Після трьох зіграних партій з рахунком 2-1 переміг Валерій Карпенко. Він мене вчив, показував, те, розвивав, те, все. Ну, приємно грати, ну, але ж, як той казав, знаєте, як то кажуть, з часом учні виграють вчителів, ну, от я виграв. Ростиславу Ляшчуку, який посів друге місце на чемпіонаті, 81 рік. Чоловік каже, більше 10 років перемагав в обласних змаганнях серед осіб з інвалідністю. Також виграв срібло на всеукраїнському чемпіонаті з більярду. Про сьогоднішню поразку говорить так. Він не майстер, він просто гравець. Але він в нього, а останній шар – це вища ліга. Це рівень професіонала. Учень має вигравати. Чекайте, а на що він тоді вчиться? Організатор змагань, начальник обласного центру інваспорту Олег Ющишин каже, це 20-й чемпіонат області з більярду. Він розповів, для чого проводять ці змагання. Чи самі найсильніші поїдуть на чемпіонат України, який проводиться назавжди в Закарпатті, в Ужгороді. За дотриманням правил та карантинних вимог під час змагань стежив керівник Федерації більярду Тернопільщини Андрій Мазепа. Ми дотрималися того, що спортсменів ставили через стіл, тобто завантаження один стіл, потім стіл пустий і знову. Всі спортсмени в масках, всі спортсмени, скажімо, всі ці засоби дезінфекції, книга обліку. За словами Андрія Мазепи, змагання провели за олімпійською системою – вибування після програшу. Учасники грали по одній партії, фіналісти зіграли три. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.